Якщо ти слідкуєш за модою, якщо ти слідкуєш за своїм власним стилем, то, по-перше, тут працює твоє мислення, тому що щодня ти повинен чітко розуміти, як ти можеш додати, як ти можеш прикрашати свій образ тими чи іншими аксесуарами. Так от, для того, щоб бути модним, потрібно мислити. А от як розвивати своє мислення, дивимось далі. Мозковий штурм чи комунікаційні кейси – саме ці аспекти в діяльності людей допомагають досягти бажаної мети. Адже задумувались ви, які етапи проходять ваші думки перед отриманням кінцевого результату? Креативність і уява допомагають нам модифікувати нашу культуру. Вони лежать в основі науково-технічного прогресу. Ці вміння стимулюють економічний та соціальний розвиток через підприємництво. Сьогодні розкажемо вам про креативність. Бути креативним у 21 столітті – це мати інноваційне бачення. Важливо пам'ятати, що креативне мислення можна розвинути протягом життя. Головне – бажання. Тренер та письменник Роб Льюіс розрізняє 5 складових креативного середовища. Перше – фізичне середовище. Друге – організація студентів-працівників. Третє – доступність в аспекті мови. Четверте – навчальні техніки. П'яте – гнучкість та різноманітність. Найпростіший приклад, як розвинути уяву та креатив – протягом 3 хвилин придумати незвичайний спосіб використання канцелярської скрипки. Метод скрипки каже про те, що необхідно навчитися дивитися на речі ширше та перетворювати звичайні речі у особливі. Щоб реалізувати цей креативний процес, можна запропонувати такі види діяльності. Писати та редагувати листи або статті, вивчати, як творчо користуватися новим програмним забезпеченням або технологією, експериментувати зі створенням продукту. Також фахівці рекомендують використовувати повільне образне мислення замість логічного. Майндстормінг похож на брейнстормінг, який включає в себе поток креативних ідей перед великим собранням або во время сеанса брейнстормінга з другими. Я очень рекомендую вам этот вид деятельности. Вот как он работает. Вы берете листок бумаги и записываете вверху страницы проблему, задание или цель, которые вы хотите решить или достичь, обязательно в форме вопроса. Чем конкретнее он будет, тем лучше будут результаты. К примеру, вы говорите, как я могу удвоить свой доход в течение следующих 12 месяцев? Как я могу потерять такое-то количество килограмм в течение 3 месяцев? За допомогою подібних вправ і завдань ви нібито будете свій мозок, розблоковуючи креативні ідеї, які ховалися від вас. Вы приступаете к поиску решения и идей для конкретной задачи или проблемы. И вы должны их записывать настолько быстро, насколько это возможно. Вы могли бы сделать это или то, вы могли бы сделать больше этого или меньше того. Ваши первые ответы придут к вам с легкостью, но вы должны продолжать до тех пор, пока у вас не будет, по крайней мере, 20 идей или решений. До речі, якщо у вас немає натхнення, не потрібно його сидіти і чекати. Краще починайте пошук ідей просто зараз. Розширюйте свій кругозір та спілкуйтеся з різними людьми. І краще, щоб вони були успішніше вас. Тоді у вас з'явиться мотивація рости вгору та додавати креатив у життя. Наталя Чентелян, Правда тут лайв. Дякуємо вам за перегляд цього відео і обіцяємо вам, що далі матеріал, який ми будемо вам дарувати, буде не менш цікавим і таким самим актуальним. Ми робимо усе можливе, аби якість вашого життя з кожним нашим інтерв'ю покращувалась. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, приємні коментарі пишемо і покращуємо своє життя.